15 нових світлодіодних ліхтарів відтепер будуть освітлювати центральну вулицю Новоукраїнки. Встановили їх із боку пішохідної частини вулиці. Нові світильники місту подарували небайдужі підприємці. Вони не лише значно заощаджують електроенергію, а й мають довший термін експлуатації від звичайних. Нині яскраве освітлення частково затуляють крони дерев. Їх комунальники найближчим часом мають обрізати. В планах у міської влади зробити освітлення вулиць Комарова та Вороного.